Ярослава Кравченко, засновниця Дикого театру, сьогодні в гостях у «Укрінформу». Ярослава, я рада зустрічі. Я знаю, що ви до нас приїхали буквально з потягу, тому що ви були у Харкові, возили туди свого Віталіка. Так. Давайте ми про це з цього й почнемо. Як вас там сприймали? Яка там публіка? Взагалі, що там було цікавого? Ну, найбільше завдання було донести Харкову, що ми веземо Віталіка, а не Вітальку. Тому що коли Віталік останнього разу був в Дніпрі, прийшли люди на Вітальку, побачили Віталіка, і то був шкандаль, скажімо так. Харків насправді дуже інтелектуальне місто, і ми його дуже любимо, і це було таке задоволення приїхати і грати для цієї аудиторії, тому що ну, неймовірні просто глядачі, вони дуже такі чуйні, такі розуміючі, вони розуміють сарказм, вони готові до того, щоб сприймати. І я, як завжди, передвиставлю, попереджаю, що ми можемо травмувати, обурити. І зала такий смішок. Ну, подивимось. Тобто вони, звичайно ж, Харків, де був і Жолдак, і де дуже багато незалежних театрів, там дуже сильний такий незалежний рух. Вони багато до чого готові, багато чого бачили. І грати там було дуже приємно. От ти говориш, готові, підготовлена публіка. А що саме ти в це вкладаєш? Тобто публіка, яка інтелектуально готова, чи просто яка вже багато бачила подібного? І те, і інше, тому що в кожній виставі в неї є кілька шарів, да, є, ти розумієш, якщо ти показуєш виставу і третій раз люди сміються на слові «срака», не знаю, допустим, да, і вони не перестають, вони реагують тут тільки поверхнево на якийсь там, не знаю, матюк чи якесь таке слово, і вони не пропускають всередину то, що лежить на... В другому пласті цієї вистави це ти розумієш, що з публікою ще потрібно буде працювати і працювати. А тут, коли граєш в Харкові ми вже були тричі, це третя поїздка, ти розумієш, що вони здатні зрозуміти все, всі підтексти, і всі натяки, і всі тонкі жарти, і грубі жарти. Скажімо так, це дуже важливо. А інколи, коли там Дикий театр приїжджає в інше місто і це відбувається вперше, дуже важко перебороти цей бар'єр, щоб люди спробували розслабитись і просто сприймати, а не захищалися там, скажімо, сміхом виключно. Я знаю, що ти буваєш на всіх виставах, так? Особисто ти присутня, ти вітаєшся, ти говориш вступну якусь промову до людей. І ти спостерігаєш за реакцією, за їх. А бувають такі випадки, що хтось взагалі виходять люди з вистав обурені, наприклад. От прийшли, як ти кажеш, йшли на Вітальку, потрапили на Віталіка. Таке траплялося? Таке трапляється. Більше того, ми на початку вистави зразу попереджаємо людей, що якщо вони відчувають, що це не їх театр, що вони можуть вийти. Навіть показуємо, куди йти. Мається на увазі записний вихід. Ні, ні, йде. Ну, людям потрібно це розуміння. Я, знаючи, як я мучилась свій час на виставах, тому що на мені було такий момент, я театральний критик, я маю дивитися, як же це я вийду, я не можу вийти. А дуже важливо і головна цінність у людей – це їх час. І не можна його проводити на поганому кіно, на поганому театрі. Не потрібно витрачати час на спілкування з людьми, які тобі нічого не дають. І ми закликаємо. Я розумію, що Дикий театр не може всім подобатись. Більше того, ми розраховуємо на таку реакцію, можливо, навіть агресивну чи обурену. І це нормально. Це значить, що людина просто не сприймає ту дійсність, яку ми показуємо, чи не згодна з нею. І це навіть ще краща реакція, ніж люди, які стоять і аплодують стоячи. І тому ми кажемо про це, що цінуйте свій час, чи цінуйте своє життя. Не подобається – вставайте, йдіть. Це нормально. Правда, гроші за квитки ми не повертаємо, якщо вам не сподобалося. До гастрольної діяльності ви часто виїжджаєте? Тому що я так розумію, що це нелегко, напевно, влаштувати. Ну, гастрольна діяльність, скажімо так, ми не можемо багато ризикувати, щоб робити саме гастрольні виїзди, але ми досить часу їздимо по Україні саме по фестивалях. Вони в нас є, і їх багато, і вони різні. І тому так, їздимо часто. На яких майданчиках в Києві
ви виступаєте? Є ж декілька локацій. Так? Декілька локацій. Ну, якщо говорити Декму театрі, театру ось буде 3 роки, і я якраз підбивала таку статистику, дивилася там, скільки у нас глядачів було, скільки проєктів реалізовано, то на сьогоднішній момент ми змінили 40 локацій. І це, звичайно, це Київ і не Київ. Але якщо вважати, що в Києві лише 28 театрів фізично є, ну, театральних будівель, то всі інші будівлі, всі інші локації, де ми виступали, це були не пристосовані до театру. Так? Їх доводилось інколи пристосовувати, а інколи театру доводилось пристосовуватися до них. Тому що в Дикому театрі є як такі сценічні вистави, так і вистави, які граються на вулиці, в зоопарку, в цирку ми робили такі, да, а формати. А скільки взагалі різні вистав? Тобто ви ж молоді зовсім, 3 роки. 3 роки. Ну, ми за 3 роки реалізували 19 проєктів, 19 вистав, і їх подивилося більше 50 тисяч глядачів. Для такого молодого незалежного театру, який грає свої вистави нерегулярно і завжди в різних місцях, мені здається, що це велике досягнення. Але найбільше досягнення ми почали з того, що я дійсно ходжу на кожну виставу. Я просто закохана в людей, які до нас ходять. Вони прекрасні, вони критично мислять, вони задаються питаннями, вони не погоджуються з несправедливістю, вони готові робити щось, щоб покращувати життя і своєї країни, в якій живуть, і, ну, дійсно аудиторія, яку збирає зараз Дикий театр, дуже красиво і дуже цікаво. Це здебільшого молода аудиторія? Цікаво, хто глядач, середній вік, якщо так можна сказати, хто ці? Ну, люди? Основне ядро, як то кажуть, ядро аудиторії – це люди десь від 24-25 до 40 років. Це основна аудиторія. Молодь, але в нас є окремі проекти, які я розумію, що вони, наприклад, там вистава О2 була, вона до себе дуже притягувала якраз людей від 18 до 25 років, які якраз знаходяться в якомусь такому філософському пошуку, ставлять багато питань. А є частина аудиторії, дуже цікава, це коли приходять спочатку приходять 25-40, потім вони переводять своїх батьків. І я розумію, що якщо я бачу пару літнього віку, я зараз підходжу, кажу, що діти подарували квитки. Вони: так, діти сказали, що ми маємо це побачити. Звичайно, не всі повертаються, такі більш дорослі глядачі, але вони приходять, і це дуже цікаво. Ну, вам би хотілося, щоб аудиторія старшала? Чи вона сама по собі старша, і ми старші, навпаки, цікаво попрацювати з більш молодою аудиторією, і ми вже мріємо котрий рік, але все ніяк не встигаємо зробити казку, тому що у багатьох наших глядачів є діти, і хотілося б зробити таку казку, яка була б цікава і для дітей, і для батьків. Я думаю, що на наступний рік зробимо. Ви конкуруєте з державними театрами за аудиторію, я маю на увазі, ті люди, бо мені так здавалося, що глядач, він якось поляризується, і от хтось обирає для себе незалежні театри, щось таке більш нестандартне, а певна категорія, от вони вважають, що ми будемо ходити в класичний академічний театр. Це так, чи, можливо, я помиляюся? Ну, конкурувати – ні. Ми конкуруємо, скажімо, я собі так визначила, ми конкуруємо з іншими видами дозвілля, якого в нас дуже багато. Ми конкуруємо з кіно, ми конкуруємо, не знаю, з боулінгом, не з театрами. Якщо говорити про наших глядачів, от є глядачі, які вони один раз потрапили в Дикий театр, вони на нього підсіли, і я цих людей бачу кожну виставу. І вони віддивляються все, що у нас є, а потім вже пишуть в месенджері, а що, коли у вас щось нове. І я розумію, що у людей є прагнення ходити в театр, я просто їм пишу список вистав, які б я радила їм подивитися в Києві в інших театрах. Конкуренції як такої немає. Більше того, коли ми питаємо глядачів, куди ви ще ходите, чим ви ще займаєтесь, на які концерти ви ходите, там,
про захоплення, вони часто відповідають, що вони ходять і в державні театри також. Звичайно, інколи буває, що коли людина дивилася, все життя ходила в театр Франка, а потім один раз потрапила в Дикий, відбувається така, не знаю, якась як прививка чи що. І потім люди кажуть, опа, ми не можемо вже назад в театр Франка повернутися. Ну, тобто вони підсідають на цю чесність, на цю легкість, на цю відсутність табу, яка є в Дикому. І, ну, от, власне, такі дикозалежні стають. Дикозалежні. А конкуренція з іншими незалежними театрами, відчуваєте ви її? Як взагалі взаємодія? Тобто у вас же немає постійної трупи акторської. Це ж актори збираються, правильно, з інших театрів? Тобто, з інших театрів. Тобто вже ніби апріорі вони не конкуренти. І з державних теж, до речі, в нас дуже багато акторів, які пройшли кастинги саме з державних театрів. От, наприклад, там у виставі Кицюня актори з 10 театрів зібраних. Там Афродізіак, коли робили це, актори були теж з 10 театрів, але взагалі українських. Тобто, якщо в Кицюні київські лише беруть щось, то там був такий масштаб всеукраїнський. Конкурувати... Я дуже хочу дочекатися того моменту, коли в нас буде здорова конкуренція. Мені дуже хочеться, щоб всі були на такому рівні, щоб просто глядачі не знали, куди йти. Це справа в кількості чи в якості? В якості. Тобто та кількість театрів, яка зараз є, в принципі, вона вже здатна створювати конкуренцію за умови якості наповнення. Ну, дивіться, лише в Києві, якщо порахувати державні і недержавні театри, в нас є 150 театрів. Ну, це достатньо для навіть такого великого міста. І ці всі театри у вас ви зібрали в гільдію незалежних театрів. Тобто я хочу так плавно перейти на інший гільдія. Аспект вашої діяльності, тому що ви не лише створили Дикий театр, але ж ви через певний час, рік тому, так? Це було минулого року, ви створили, були ініціатором і очолили гільдію незалежних театрів. Вияснилося так, що крім Дикого, крім постплей-театру, крім театру переселенців, в Києві ще близько 120 маленьких, великих, середніх ініціатив, які не є державними, не підтримуються державою. І якщо говорити про європейський досвід, де міста підтримують свої мистецькі ініціативи, то в Україні цього досвіду немає. Тобто ти незалежний, окей, неси свій флаг незалежності, робіть там щось, молодці. Держава ніяким чином до минулого року незалежні проекти не підтримувала, ну от просто ніяк. І оскільки ми всі так крокуємо в Європу і хочемо бути і толерантними, і такими і сучасними, то вивчивши досвід європейських театрів, ми зрозуміли, що ми маємо боротися за свої права незалежних театрів. Чому, не знаю, актор Вася Петров отримує зарплату від держави з податків, які я плачу? А чому ми заробляємо собі самі, щоб виплатити? Ну, тут на багатьох рівнях є, та держава там підтримує, як для початкового держава надає приміщення театрам. Це більше за все, від чого страждають незалежні театри, це відсутність приміщень. І от, власне, комплекс цих проблем і бачення наших сусідів і їх досвіду, що можливо, щоб держава підтримувала, він такий нас підштовхнув до того, щоб створити гільдію незалежних театрів. І зараз вже є не просто гільдія незалежних театрів, а зараз є вже дослідження там сучасного українського театру, яке ініціювала гільдія, про стан речей, скажімо так. І ми зараз контактуємо з тим же Харковом, в якому потрясаючий цей рух незалежних театрів, з іншими містами. І потихеньку об'єднуємося, намагаємось допомагати один одному, ділитися інформацією, підтримувати. Ну і великий крок, такий наче
початок боротьби і перша така велика перемога, яка синхронізувалася саме з державною ініціативою, це створення Українського культурного фонду, який дозволив подаватися на конкурс, на отримання фінансування не тільки державним установам, а й всі, хто існують як фізичні особи-підприємці, змогли подати свою ідею, вона була розглянута і отримати фінансування. І це дуже, дуже важливо, мені здається. Ну, тобто вже якісь є результати за цей рік, щось відбулося? Є результати, але знову ж таки, жодного приміщення нового не побудовано, з жодного приміщення, яке було переведено і надано на якихось умовах незалежних театрів, теж не було зроблено. І зараз основна програма гільдії незалежних театрів – це допомогти місту, в якому є багато кінотеатрів, які виведені з ладу. У нас є руки, у нас є бажання, і ми зараз просто пишемо листи в управління культури і на Київраду про те, що давайте із кінотеатрів, які не функціонуємо, зробимо будинків культури, зробимо культурні центри, де зможуть поруч бути і театрали, і кіношники, і художники, і які просто будуть забезпечувати кожен район Києва такою місцевою, ну, в доступі, не знаю, пішому доступі, місцевим дозвільним. Таким чином і у театрів вони отримують якусь хоч маленькі там шматочки, якось приміщення, де зможуть робити. І з другого боку, з'явиться культура в різних районах Києва. Не тільки вона не буде централізована, тому що... Культурна децентралізація, так, власне, так ви так, так це так називали. Ну, ви пишете листи, а якийсь відгук вже є? Зараз був наш такий перший кейс, другий навіть, тому що перший це був за ініціативи Київради створений Європейський культурний центр Краків на Русанівці, і другий це кінотеатр Братислава, в якому ми провели три вікенди культурних. Там була поезія, там були вистави для дітей, там були вистави для дорослих, там був показ сучасного українського кіно. І коли приходили люди, які живуть на Оболоні, і у нас тут поруч щось відбувається, оце в цьому Братиславі, який стояв стільки років, тут можна подивитися театр, люди, для яких район відкривався по-іншому. І одна із таких перемог – це те, що Братислава отримала в бюджеті фінансування на реконструкцію, і там буде передбачений театральний зал, тому що зараз ми грали в таких умовах, в холоді, в залі, якому там акустика не передбачає, що там може бути театр, але Братислава зараз отримала фінансування, і це буде перероблене приміщення, і, власне, це вже одна така конкретна перемога. Перемога, да. Це дуже добре, що це все зрушується з місця. Все ж таки до локацій повернемося. Угу. Ну, основні – це сцена номер 6, так? Угу. Це мала опера. Ну, зараз ми в цьому році ми сконцентрувалися, граємо свої вистави. Це сцена 6, це мала опера. Ми співпрацюємо з центром Курбаса, в якому декілька вистав також іде. І ну, це такі off-theater проекти, це літній проект. Він у нас був в спортивному інтернаті на Лісовій, проходила вистава в атлетичному манежі. Те, що колись йшла мова про те, щоб державні театри, державний театр надавав свою сцену для незалежних театрів, не досягли домовленості, так? Наскільки взагалі реально досягнути цієї домовленості? Наскільки це можливо? Могло б таке статися? Я не скажу, що не досягли домовленості, тому що міністр весь час артикулює цю ідею. Мені здається, вона утопічною. Чому? Пояснюю. Тому що навіть у великих театрів, які б великими вони не здавалися, в них дуже мало приміщень навіть для репетицій. Тобто я працювала в двох театрах, і я знаю про це. Да? Там, молодий театр, окей, зараз в нього є 5 чи 4 сцени працюючих. В театрі Франка 2. Але таких приміщень, де можна було б регулярно приходити і створювати вистави, дуже мало. З приводу, скажімо так, якихось годин для показів, так, я знаю, співпрацював малий драматичний театр, коли в нього не було приміщення, з молодим театром. Тобто
Вони були зобов'язані надавати два рази на місяць приміщення для того, щоб малий драматичний театр там грав свої вистави. Але це не любов. Це такі театри, які приходять на чужу площадку, вони все-таки сприймаються, мені здається, як варвари. Хоча, з іншого боку, мені здається, що якби аудиторія того ж театру Франка знайомилася з роботами театру переселенця, чи постплей театру, чи дикого театру, це було, звичайно, такі неймовірні кроки по роботі з аудиторією. Ви вважаєте, що утопічна така, да? Так. Ну, можливо, воно і не треба цього. Будете окремо працювати, не ділячи аудиторію, не окремо ділячи сцену. Окремо по підвалам, так. По квартирам. Ні, по... ми ж сподіваємося, що питання з приміщеннями якось... Мені ця ідея дуже подобається. Хороша ідея, але вона ще більш утопічна, тому що за 27 років незалежності у нас був побудований в країні аж один театр. Театр на Подолі. Якщо ми будемо рухатись такими темпами, ну, зустрінемось через кілька століть і поговоримо. Ні, я про те, що ДК запущення, що можуть такі... Так, знову ж таки, це в той час, коли в країнах будують культурні центри. Ми зараз, було кілька конференцій, ми спілкувалися з колегами з Європи, де, знову ж таки, в рамках переосмислення там заводів, фабрик, да, там виділяються державні кошти і будується культурний центр, і він підтримується. Але це якась є програма, яка працює. Зараз це таке сподівання на нашу там активність, що ми доходимо, дожмемо, допишемо цих листів і щось станеться. Але такого просто немає такого бажання, типу, ей, де ви, люди, які займаються альтернативним мистецтвом, а давайте ми зберемо все альтернативне мистецтво України і підтримаємо його, тому що це ж важливо, тому що Троїцький, який народив Дах Дотерс, Дах, Даху Браху, це зараз одне з небагатьох облич України, яке представляє Україну за кордоном. Ну і де тут підтримка? Це якийсь весь час рух проти системи. І дуже б цікаво було дожити до того моменту, коли система буде ініціювати щось сама. Якщо не говорити про проблеми з приміщенням, які ще є проблеми, які незалежні театри самотужки вирішують? Ну ви ж вирішуєте їх, у вас є глядачі, я не знаю, як ви рекламуєте свої вистави? Звідки люди дізнаються про вистави? Це Фейсбук допомагає? Взагалі. О, великий Марк, це вірби. Ну, я скажу так, коли створювався Дикий театр, у нас не було нічого. Ні приміщення, ні людей, ні вистав, ні навіть... Як вони... Добре. До витоків. Взагалі, як так сталося, що театральний критик, яка працювала тоді, де саме? В Театрі Франка. В Театрі Франка. Працювала дуже добре, а потім взяла і створила незалежний Дикий театр. Як так сталося? Ну, це був експеримент. Після революції багато хто відмічає саме цю поділку часу. Багато людей повірило в себе і те, що кожен з нас особисто щось може. Це дуже важлива суспільна зміна, яка відбулася всередині суспільства, коли кожна людина зрозуміла, я щось можу, я можу щось спробувати. І це був такий челендж, це такий був виклик самі собі. А чи можна щось створити з нічого, коли в тебе нічого немає, коли в тебе немає батьків, які тобі постачають, там, допомагають якось, підтримують, коли в тебе немає інвесторів, коли є тільки ідеї. І це був експеримент, оскільки я працювала все-таки в інформаційному просторі, спробувати, чи зможуть люди повірити в те, чого немає, але якщо воно з'явиться в інформаційному просторі. І фактично Дикий театр – це те, що матеріалізувалося, спочатку з'явилося в пресі, потім з'явилося в житті. Хоча я скажу, що перший рік – це театр, який був фейком фактично, тому що нічого, щоб мало ознаки театру,
будинок з колонами, красиві бархатні куліси, стільці, зручні місця, бабусі-білетери, трупа, яка один одного любить і ненавидить одночасно. Цього всього не було. І це була спроба зробити театр нового формату, вона вдалася. Яким чином до нас приходять люди, чому вони приходять? Тому що вони зрозуміли, що є щось інше, що є інший театр, який може бути більш відвертий, який може говорити про ті проблеми, які важливі сьогодні. Ну і мабуть, що коли ти не можеш побудувати театр за класичною схемою, тоді ти намагаєшся побудувати театр за принципами побудови бізнесу. І саме тому Дикий театр працює, тому що ми все-таки підходимо до театру як до торгівлі рибою, мабуть що. Держава вимусила нас відноситись до цього так, тому що ти не можеш організувати театр. Ти можеш бути фізичною особою підприємцем. Можеш відкрити квет театральна діяльність, а можеш відкрити квет поруч торгівлі рибою. Одне й те саме. Ну, власне, з того і ми виходили. Питання в тому, що в нас вийшло, і ми багатьох надихнули, і багато людей зараз наслідують Дикий театр багато в чому. І я дуже радію, коли це виходить, і коли це виходить і в плані там маркетингових якихось стратегій, коли це виходить в плані якихось нових відкриття, нових імен драматургів, режисерів, коли з'являються нові форми. Це дуже тішить. Я знаю, що ви залучаєте і відомих акторів, і з Ірмою Вітовською у вас була співпраця, так? Але ж ви із молодими абсолютно працюєте, правильно? В цьому фішка. Коли випускаються люди з театрального університету, одиниці з них потрапляють в театр. У інших немає, просто немає шансів. Вони мають іти, осваювати якусь нову професію, вчитися різб'ярству по дереву, робити меблі, не знаю, художньою ковкою желізи займатися, хто чим. Хто чим може. І я розумію, що цей актив людей, які ось щойно вийшли, їх ніде не чекають. Тому ми в Дикому придумали систему абсолютно відкритих кастингів, де будь-хто з досвідом, без досвіду може прийти і спробувати свої сили. І це було дуже важливо, тому що, по-перше, для нас це важливо бути для когось першим, дати комусь шанс. А по-друге, для людей важливо, що ніхто не буде дивитися, заглядати, о, ти ніде не грав, ну ми навіть тебе дивитися не будемо. Тобто ми знімаємо всі ці стереотипи, які заважають людям будь-якої професії влаштуватися і отримати роботу. І ми відкриті. Окей, покажи, що ти можеш. І якщо можеш, якщо ми дивимося в один бік, ми йдемо разом далі. От і все. І це одна з фішок Дикого, і я дуже тішуся, що нам вдалося її втілити, і вона працює. Потім, після того, як до нас стояли черги просто з молодих і невідомих акторів, після кількох проєктів почали приходити актори з державних, з академічних, з національних театрів. І це теж було показником, тому що люди зрозуміли, що вони ось тут, от біля цього Дикого джерела, можуть собі черпнути чогось, що вони не можуть собі дозволити в себе на сцені. І це викликає зараз такий дуже цікавий процес, тому що приходить актор з театру на Печерську, я актор з театру на Печерську. Приходить актор з театру «Золоті ворота», а я теж з хорошого театру, я з театру «Золоті ворота», а той ще я звідкись там. І вони зустрічаються на одній сцені, і вони ж в цей момент не просто актори, вони актори, які працюють в тому чи іншому театрі. І вони мають просто видавати екстра-клас того, що вони можуть. Тому що вони тут представляють не тільки себе, вони ще представляють театр. Тобто те, що я сказала, що немає конкуренції, а воно навпаки. Тобто ця конкуренція вона працює посилюється на якість. Вони не конкурують між собою, але вони мають тримати свою планку. А в результаті наші глядачі отримують, от вам, екстра гра від акторів з усього Києва, тому що вони на цій площадці, вони мають показувати найкращий результат. Це чудово. Це дійсно спрацьовує тільки в плюс вам. І те, що ти сказала, що акторська
трупа в театрі там зі своєю там любов'ю і ненавистю, коли вона стала, то у вас же ж нас немає на цього часу. Тому да, тому у вас, я так думаю, тільки любов залишається один до одного. Ну, любов, ненависть, насправді в нас немає, у нас така штука між собою побудована. Якщо ти мені не подобаєшся, тобі кажу, ти мені не подобаєшся. Мені не обов'язково цілуватися з тобою в дьосна, щоб робити нормальну свою роботу. Ми можемо вийти і робити свою роботу, ставлячись один до одного відверто, без цього всього лицемірства, все. Тому що в нас дуже короткі сроки випуску вистав. У нас немає часу на оці інтриги, сплетні і якісь закулісні ігри. Люди приходять для того, щоб кожен там, підняти свою планку, зробити там, роботу, яка йому подобається. І от дуже важливо в цьому плані не грати, типу, а, привіт, як хорошо ти виглядаєш. А ну, просто чесно. Ні-ні, так-так. Люди можуть... Навіть театральні люди, навіть дуже чутливі, артистичні люди спілкуватися досить відверто, при цьому робити нормально свою роботу. Кому з молодих акторів ви дали старт? Можна вже так про когось сказати? Боже, таке пафосне формулювання. Да, ну, мені хочеться, щоб ви назвали якесь ім'я таке. Ну, ми говорили про Наталку Кобіську. Чи вона не в вас починала? Вона починала у Наталки. Тут можна говорити просто про акторів, які, у яких є освіта театральна, і про тих, у яких немає. Тому що частина нашої трупи – це люди, які не мають вищої театральної освіти акторської, які такі самородки, які вийшли на сцену і залишились там. Це як Вова Кравчук, це як Олексій Жмурко. А давайте ви будете ще називати вистави, за якими ми їх ідентифікуємо. Ну, у Олексія Жмурка зараз дві вистави є. Це «Ми всі дорослі люди» і «Вій 2.0», де він грає. І зараз він вже пробує себе як продюсер. Навіть є в нього свої вже продюсерські стартові роботи. Вова Кравчук – це всі останні прем'єри Тамари Трунової на сцені 6, це номери, це «Погані дороги», це «Кіцюня», це «Вій 2.0», це «О2». Боже, де Вова тільки не грає, в нього дуже багато робіт. І в нас є ряд акторів без освіти, які стали, ну, скажімо так, фактично зірками дикого театру. Є актори з освітою, які теж у нас досить багато часто грають, і це одна з людей, які найбільше ролей в цьому році, це Наталка Кобійська. Зараз ми співпрацюємо з дуже цікавою актрисою Анною Абрамьонок, яка довгий час не, ну так, скажімо так, була в свободному польоті, зараз вона багато співпрацює з Диком. Велика кількість молодих акторів, які от щойно після інституту, які теж починають так коріння пускати. Насправді, в минулому році у нас було на сцені Дикого 57 акторських дебютів. Це актори, які вперше вийшли на сцену Дикого. Тобто вони могли грати до цього ще десь. Хтось вийшов вперше взагалі на сцену. Але 57 акторів в минулому році от взяли і з'явилися от в нашій дикій компанії. І це дуже класно, тому що весь час оновлюється склад, весь час нові люди щось нове приносять. І це фактично дає цьому театру можливість весь час бути новим, завдячуючи людям. Ну, власне, актори, режисери, художники, адміни, з якими ми працюємо, це, власне, все і є дикий театр. Вони рухаються, вони розвиваються, разом з ними розвивається театр. А от як же ви досліджуєте, напевно, наші актори театральні, вони можуть конкурувати з світовими акторами там інших театрів? Їхній рівень, як ви оцінюєте? Чи не можна порівнювати там англійських акторів? Ну, слухайте, ми більшість працюємо по одній школі. Звичайно, можна. І не дарма такий ажіотаж був навкруг цього майстер-класу Іванки Чабик, яка приїжджала і читала, як стати голівудським актором. Наші там всі побували. Тому що школа у нас дуже хороша. І навіть подивитися по українському кіно, яке є, у нас вже з'являються свої особисті зірки. І це дуже круто. Наші актори багато чого можуть і можуть конкурувати також. А те, що говорять, що театральні актори, коли приходять в кіно, то все одно вони трошки програють
кіноакторам, тому що от вони занадто театрально тримаються в кадрі. Ну, чи це можна подавати? Ну, кажуть, можна так говорити. Насправді, дійсно, специфіка роботи в кадрі перед камерою, вона інша, ніж специфіка роботи, коли ти на сцені. Тут ти працюєш ось так от з камерою, да, а тут ти працюєш на зал на 700 чоловік, і тобі треба, щоб тьотя, яка сидить в 27-му ряду на балкончику, почула, що ти говориш, і побачила, що в тебе з мімікою. Звичайно, ти по-різному працюєш. І є в нас частина акторів, які займаються більше кіно, є частина акторів, займаються більше театром, але вони всі вміють перелаштовуватися для роботи на камеру і для роботи в театрі. Це просто школа вона є. Хто, як не ви, знає про роботу в кадрі, адже вже скільки часу ви є співведучою Майкла Щура? Другий рік. Другий рік? Мені здавалося, вже так давно. Ні. Як ви знайшли одне одного? Як взагалі ця співпраця зародилася? Слухайте, я в 2014-13 зареклася, я не пам'ятаю точно рік, зараз не скажу, я собі зареклася, що я більше ніколи не буду працювати на телебаченні. Що це багнюка, в яку я не хочу більше вступати. Близько 5 років я так плотно працювала на телебаченні. І коли мені вдалося, власне, вирватися, це були чудові роки, але там було тільки телебачення. Часу на особисте життя фактично не було. І коли ти розумієш, що а де я був з такого-то по такий-то рік? А, я працював там, то ясно. А що ще було в моєму житті? І ти не можеш згадати. Ти можеш згадати героїв, з якими ти працював, людьми, з якими спілкувався. Але це таке вбивець часу і телебачення забирає всю енергію в тебе, коли ти працюєш. І в якийсь момент я зав'язала і сказала більше ніколи. І пішла працювати в театр. І просто неймовірно від цього кайфувала, тому що це інші темпоритми. Спочатку тебе дергає, тому що чому всі люди так повільно рухаються в театрі. Ми ж маємо бігати, у нас тут зйомки, у нас тут відрядження і все інше. Потім ти звикаєш до цього темпоритму. І мені просто прийшло повідомлення в Фейсбук від Євгена Самойленка, з яким ми працювали на тому ж телебаченні. У мене досить такий відвертий Фейсбук, я досить фрікова особа там, мабуть, що не знаю. І з питанням: «Яся, не хочеш на телебаченні працювати?» Я кажу: «Ні, Женя, навіть можеш не продовжувати». Він каже: «А з Майклом Щуром?» І я зрозуміла, що дрогнули мої нові принципи. Тому що те, що робив Майкл Щур і команда Майкла Щура, це було величезне задоволення для мене дивитись, як для глядача. І коли випав шанс попрацювати з цією командою, просто не могла відмовити. Задоволення погодилася, да. І ми з задоволенням тепер дивимося на вас, на вас як ведучу. Отак. Дякую. А люди впізнають на вулиці? Ну, напевно ж, пізнають. Пізнають. У мене є навіть топ міст, де найбільше дивляться. Я розумію, що коли я, наприклад, їжу з гастролями, чи там якісь лекції читаю, їду по Україні, то є міста, де просто люди безцеремонно, ти йдеш, тебе розвертають, роблять селфі ось так от. Є люди, які доганяють по дорозі просто. Багато людей дивляться, і це дуже класно, тому що ти можеш, знову ж таки, в тебе є можливість поспілкуватися з тими людьми, які розділяють твої точки зору, погляди на те, що відбувається в країні. І це класно. Селфі, особливо, коли ти з потягу десь вилазиш, такий заспаний, там це звичайно буває не завжди зручно, але але людям приємно. Потрібно доторкнутися до телевізійної зірки. Це людям потрібно. Це такі ланцюжки позитивні ми влаштовуємо. Ну, а взагалі на телебачення в якійсь іншій іпостасі є в планах повернутися? Ну, тобто, зараз мені зала, потім повернулася. Чи це якось перетвориться? В ролі ведучої мені дуже комфортно. Раніше я працювала журналістом. Ну, тут ще програма така, ну це ж напевно, якби це були просто новини, то в ролі ведучої я не думаю, що так би класно можна було почуватися. Це все ж залежить від
програми, в якій працюєш? Ну, у нас в цьому сезоні змінився трохи формат. У нас випало кілька попередніх форматів, які були там, наприклад, там лайви музичні, да, інтерв'ю. Моє одне з улюблених – це бліци на вулиці, спілкування з людьми, це інтерв'ю. І я думаю, що якщо не в журналістка перемагає, не в рамках телебачення Торонто, то ну, це той жанр, який мені цікавий, і можливо я ним займуся. Але щоб так сказати, що в мене вже є плани зняти пілот, і я не можу цього сказати. Але цікавість є насправді. Ну, нещодавно у вас такий пост в Фейсбуці з'явився, я ж захвилювалася. Ви написали, що люди, у вас буває таке, що у вас там все задовбало? Як там було дослівно у вас написано? Я не згадаю. Якийсь дуже такий... Якби можна було кинути все, чим би ви зараз зайнялися, почали щось з нуля. Я про це думаю, ну це нормальні думки нормальної здорової людини. Це нормально, але ж ви ж захвилювалися всі. Чому це так, Ярослава, задумалась над цим? Я насправді дуже хочу робити щось ручками. Але нічого не вмію. Ручками це що саме? Тут фізично мається на увазі. Тобто вся робота більш пов'язана, не знаю, там, з головою, з обличчям. І мені б дуже хотілося щось вміти. Я не вмію робити там меблі з дерева, але якесь виробництво мене весь час вабить. І я дійсно чесно написала про шкарпетки. Випускати шкарпетки – це так круто. Просто на це зараз немає часу. І я просто питала людей, з якими ми в друзях, чим би вони зайнялись. І дуже цікаво, що просто ми зараз живемо в час можливостей. Ти можеш спробувати будь-що. І тобі за це нічого не буде. Ну так, дехто там співачки стають дизайнерами, да, не маючи навіть... Власне. І дуже цікаво було просто подивитися на людей, а про що вони мріють, що вони зроблять в той момент, коли їх нарешті задовбає то, чим вони зараз займаються. І мені здається, дуже важливо, от, дійсно, в мене є подруга і партнерка по дикому театру Лєна Нікуліна, яка дуже весь час мені вправляє правильну мізку, ставлячи правильні питання. А чи отримуєш ти задоволення від того, що ти зараз робиш? І мені здається, що люди мають постійно собі це питання ставити, тому що а не навіщо інакше жити, якщо ти робиш щось і не отримуєш від того задоволення? Ну, навіщо мучитись, чи робити те, що тобі не подобається, чи спілкуватися з людьми, знову ж таки, які тобі не подобаються. Нам дуже мало часу відведено на цій землі. І мені здається, що кожен має її, ну, цей час проводити максимально продуктивно для себе. Хотілося б, принаймні. Ну, мені здається, що те, чим ви зараз займаєтесь, вам приносить задоволення все ж таки. Більше приносить. Ну, чим шкарпетки, але шкарпетками я ще не спробувала займатися. Ну, я думаю, що то будуть дуже прикольні шкарпетки. Не знаю, можливо, вони матимуть якісь імена, чи у них там будуть якісь неймовірні малюнки. Ви, що ви почали працювати вже над цією ідеєю. Все, я знаю, кого я візьму в партнера. Так, я вам буду дякувати, напевно, за розмову. Дуже цікаво. Будемо чекати нових ваших ініціатив. Я ж кажу, так, в 2016-му «Дикий театр», в 2018-му «Гільдія незалежних театрів». Ну, тобто через рік ми будемо чекати вас на чолі якоїсь нової ініціативи. Клас, дякую. Дякую. Я вам дякую. Та-дам!